Ти прокинешся зранку і скажеш: «Знаєш, ти типу письменник, архітектор людських душ, представник культурної інтелігенції, ну і всяке таке. Що ти мені знайшов? Я ж навіть не розумію, про що ти пишеш. Я ж навіть не знала, що ти поет. Мені просто очі сподобалися. І зачіска. Я лежатиму поруч. Буде холодна пізня осінь. Я навіть подумаю: блін, я постійно пишу про осінь, листя. І ось вона тут. Коханка смерті. Пізня осінь, блін. Повернуся і скажу: я кинув курити учора вночі. Прочитав смс-ку, дістав ключі, відчинив замок, зайшов у кімнату, увімкнув світло, сорочку зім'яту підібрав із крісла, налив собі рому і подумав: нарешті вдома. Скільки всього і скільки я мандрував, стежку смерті тричі вночі минав, довго жив без тебе, набрався пороків, написав 2 книжки, мені 20 років. І за те, що я дихаю, бачу, за те, що я тут, хоча наше життя – вокзали фастфуд, за те, що живу і за те, що пишу, за хороші фільми, нормальну траву, за тебе включно, за наше життя, за всю цю музику без кінця, за цю от сцену і за цей мікрофон, за мій розряджений телефон, за твою смс скоро прийду. Боже, дякую. Ти посміхнешся і скажеш: за це я тебе люблю, дурнику. Я скажу: вже потрібно вставати, 10 ранку, мені на роботу. А ти знову посміхнешся і скажеш: ні, ще раз, хоч один раз. І я відповім: для тебе, кохана, я здати на все, аби лише бачити твоє лице, аби лише тримати за руку тебе. Для тебе, рідна, я здати на все. А потім в лікарні, як Божий знак, медсестра мені скаже: у тебе рак. І ти закричиш, а я промовчу. Через 8 місяців ляжу в труну, і голосно й гулко, як серцебиття, будуть мовчати земля й небеса. І на мене навіть руку, можливо, пів, як тебе поцілує якийсь дебіл. Ти йому розкажеш якось вночі: у мене був хлопець, писав вірші. Помер у 20, у нього був рак. Жаль, звісно, але рак – це рак. І якщо після смерті існує життя, якщо далі тече ця нестримна ріка, якщо осінь триває, якщо гріє тепло, якщо поезія вічна, я всім на зло далі дивитимусь в твоє лице, далі кохатиму тебе.